Давайте нас збирається група людей. Вибачаємося, постійно валиться канал інтернету. Будемо старатися не коментувати, але щоб ви бачили, що проходить. Можете писати в коментарі, що вам показати на площі зараз. Показувати ми будемо. Ні, я розумію. Але є можливість зробити тут заразі. Ні, давайте, ми просто це все... Все організовано, централізовано. Так, ми все це зробимо. Щоб ми володіли однією інформацією. Коли він голосував проти всіх, що про що він думав? Коли вони голосували проти всіх, що про що вони думали? Але треба спробувати виходити туди. У них крім бензи, то нема нічого, навіть міліції. Геть політику з Майдану, безпрапорність і все. Так? Це був перший крок. Наступний крок – це от, розігнали Майдан. Чому? Тому що, якби політики приймали участь, тобто нам не казали, пішов вон звідси, бо ми тут громадські діячі. Правильно. Ми... Ні, ні, абсолютно. Прошу, пане, знаєте, скільки я в політиці років? А потім є. Я вам ще раз говорю. Послухайте мене уважно. Я в політиці з 89-го року. Так? Це перше. Друге, а толк який? Я в свободі 20 років, 93-го року. Я партії не міняв, я не скакав ні по громадських організаціях, ні по політичних партіях. Я починав з мітингів, 93-й рік, Масандрівські угоди, так само кійками получали по спині. І досвід набувся, власне, на вулиці. І ми знали, як це робити. І ми мали б дійсно політики організувати, чергування на Майдані, ми мали відчувати, ми нам сказали. Правильно, коли Яценюку не дали слова сказати, забрали в нього. Послухайте, а Кличку біля пам'ятника Шевченка, так само вигнали. Вони вигнали політики, ми сказали, добре, нема питань, хлопці, ми не хочемо розколу, так? Ми сказали, будь ласка, давайте ви покеруйте. Покерували, правильно, тому завтра в 12-й годині ми всі збираємося біля пам'ятника Шевченка. І будуть політики виступати, будуть говорити, що робити. А вся біда була Майдану, бо сказали, ніяких політичних гасел. Яке гасло основне було? Ми за Європу. А хто проти? Янукович так само каже, я за Європу. А ми висували політичні гасла. Януковичу імпічмент, Азарова відставку разом з урядом. Ну а крім цих гасел, план у вас конкретний є чи немає? Є, прошу пана. Де він? Вам розказати? Чи зразу та ні, хоча ви на сайті на своєму опублікуйте. План, от, яку державу? То ви язиком тільки теліпаєте. За що в канині ви запропонуєте краще? Ви запропонуєте краще? Я вже запропонував. Що? Конкретно? Що всі вам нам життя? Ми з цим планом йшли на вибори. Що ви втіли нам життя? Структура в наш час тільки появляється після появи. Втілили в життя то, що пропонували. Ми вже рік координували. Розкажіть, що ви втілили в життя? Я питання задав. Розумієте, якщо... Розкажіть, що ви втілили в життя?
А ви звідки? Старобільськ. Я маю на увазі, з якої організації? У нас при Старобільську створений комітет порятунку України. Тернопіль! Всі, хто мають тілесні ушкодження, так само отримують можливість провести експертизу. Будь ласка,
А що це таке? Який гумор тут, не знаєш? Знаходиться Беркут, який зараз закриває вікна, щоб ми не побачили, що вони заїжджають у другий квартал. Всі інші автобуси у центр не пускають. Перекриті на всіх кварталах стоїть міліція, яка перевіряє всі вантажні машини, які їдуть у центр. Зараз пройдемося, покажемо, що знаходиться на самому Майдані зараз.